Приймаю естафету 22 віджимання на підтримку ветеранів військовослужбовців, прийняту від патрульної поліції міста Рівне. Естафету передаю своїм колегам Юрію Гарбузу з Луганщини, Олександру Корнічуку з Хмельниччини, в Рівненську обласну адміністрацію Олександру Бірюкову та Ігорю Тимошенко, в Рівненську обласну раду Олександру Корнічуку та Олексію Бучинському, в Рівненську міську раду Сергію Паладічуку та Богдану Гапіку, народним депутатам Василю Яніцькому, Олександру Дігтярчуку та Юрію Возняку. Героям слава!